Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій, які сталися на цей час. 59 курсантів військової кафедри склали присягу на вірність українському народові. Захід відбувався у військовій частині, де дислокується 299-та бригада тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Всі курсанти – студенти Кіровоградської льотної академії. Перед складанням присяги вони 2 роки навчались на військовій кафедрі, після чого місяць провели на зборах у польових умовах у цій частині. Тут же і склали присягу. Я сам пілот. Точніше, спеціальність в мене – пілот цивільної авіації. Ось вирішив піти на військову кафедру і ось потрапив, власне, у цю частину. Тому що якби також частина авіаційна і, відповідно, так і трапилось. Я, вдячний Денис Петрович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. Приступити до складання військової присяги. Я, Окопна Ольга Іванівна, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Я дуже щаслива, що я мала змогу отримати це звання. І я буду якнайкраще намагатися служити українському народові. Я хочу продовжити служити в військах України, а саме в Кіровоградському 3-му полку. Підтримати курсантів приїхали рідні та близькі. Я приїхав сюди по онуку, тому що в неї сьогодні дуже велика дата. Вона отримала звання. Я за неї дуже радий. Ну що вам ще сказати? Я щасливий за неї. Вона в мене розумниця і красуня. І дай Бог їй здоров'я і буде захищати свою батьківщину. Курсантів розбили на 3 взводи. В кожному свій командир. Функції були приглядати за вихованням курсантів, давати їм деякі навички, знання з профільних предметів, також проводити з ними заняття стройової, вогневої підготовки. Тобто все, що робить командир взводу у звичайній військовій частині. Навчання проходили на 2 спеціальності – офіцер з бойового управління та керівник зони посадки. За місяць вже у Кропивницькому ці курсанти отримують звання молодшого лейтенанта. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві вшанували пам'ять воїнів, які у 2014 році загинули під Іловайськом. Біля меморіалу «Струни пам'яті» зібралось 50 людей. Учасники АТО, сім'ї загиблих, представники влади та містяни. Учасники заходу запалили свічки та поклали до меморіалу квіти. Ну, після підлого все одно вже точно. Запаленими свічками учасники заходу утворили слово «пам'ятаємо» та вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Цього дня вшановували воїнів, які загинули у різних гарячих точках сходу України. Мати солдата Максима Алдошина, Ірина Алдошина, прочитала вірш. Не повинні вмирати молоді, не вміють на це право. Щоб матері їх сліди ніколи не наділи траур. Не повинні вмирати молоді, щоб друзі над ними не плакали. В місті бігає ногами босими по полям, усипаних маками. Після того, як були сказані слова шани, учасники заходу поклали квіти до меморіалу «Струни пам'яті». Андрія Нілова мобілізували у березні 2014 року. Служив на посаді водія. Наприкінці серпня того ж року його підрозділ перебував неподалік Іловайська. 30-го ночі построїли наше підрозділення. 30-го вночі вишукували наш підрозділ
і довели, що треба їхати у район Старобєшового за пораненими. Важкі бої. Тяжкі бої. Андрій згадує, перевозили поранених, але противник довго не пропускав машини, через що частина військових померла від ран. Днем пройшли блокпости сепаратистів у Старобєшево. Вдень пройшли блокпости сепаратистів у Старобєшево. Довго тривали перемовини. Не хотіли пускати. Ну, в принципі, кожен висував свої умови. Яке-небудь банформування чи загін. На кожному перехресті, кожен квартал. Хто мародерив у Старобєшево, той вибігав і вимагали щось, свої вимоги висували. Довго рухалися. Дуже жаль, багато хлопців загинули пораненими, не довезли назад. Дуже багато. Важко було. Перед тим, як розійтися, люди хором співали гімн України. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській області правоохоронці штурмували будинок, де живе подружжя, яке підозрюють у розповсюдженні наркотиків. Будинок за парканом, оснащений камерами. На території собаки. Торгували опієм та морфієм. Діяли через наркозалежних посередників. Їх також затримали. Собака, собака. Ану. Ну, люди, которые совершают преступления, может быть, не всегда, но зачастую они готовы к тому. Люди, які скоюють злочини, може бути не завжди, але найчастіше вони готові до того, що, можливо, ми прийдемо до них в гості, тобто поліція. Через це забезпечують себе, скажімо так, були дві собаки і дві броньовані двері, і грати на вікнах, тобто, щоб не встигли співробітники поліції швидко зреагувати і, скажімо так, затримати їх на скоєнні злочину. З цього в даній ситуації це не виняток. З будинку вилучили ємності з наркотичними речовинами. Господиня намагалась їх знищити, але не встигла. Також вилучили 60 тисяч гривень готівки, помпову ручницю та боєприпаси. Звісно, частично встигли. Звичайно, частково встигли злити рідину, наркотичні речовини, але частину ми знайшли. Ми документуємо вже близько року дану злочинну групу, тому що до складу групи входить 4 людини. Теж дуже обережні, часто змінюють телефони і тому подібне. Шифруються. З цього складність в документуванні цієї групи була. Але на сьогоднішній день група була задокументована, і найближчим часом справа буде направлена до суду. Сподіваюся, що в складі організованої злочинної групи. Надіюся, в составі ОПГ. Правоохоронці затримали 4 людей. Їм будуть обирати міру запобіжного заходу в суді за частиною 3 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк до 15 років з конфіскацією майна. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 19:00, тож не пропустіть.